На Волині ветеран АТО вирощує лохину. Справа стала для чоловіка не лише джерелом заробітку, а й способом розради від проблем та тяжких думок. Чоловік брав участь у бойових діях ще у 2014 році та через тяжкі поранення повернувся до мирного життя і вирішив спробувати себе у садівництві. Спочатку Луганська область, потім ми поїхали вже з Луганської області, нас перевели вже до Донецької області. Було два поранення, і тоді мене вже з госпіталя на госпіталь, і так я добрався вже до Луцького госпіталя. Віктор, учасник АТО, на війну потрапив у 14-му. Під час першої хвилі мобілізації наші східні рубежі боронив 3 місяці, поки не отримав тяжкі поранення, згодом інвалідність та непридатність до військової служби. Після повернення додому Віктора було не впізнати, розповідає його мама. Дійсно такий задуманий був такий. Знаєте, проти це пекло. Що робити далі та як годувати сім'ю Віктору довелося добряче поміскувати. Врешті вирішив займатися садівництвом. З землею допомогли батьки. Як починав оце все, мені страшно було. Каже, дитино, що ти робиш? І він тепер каже, наскільки я його не любив, цей пай, бо за картоплю, тут буряки все сапати, настільки він тепер мені милий. Чоловіка зацікавила лохина масово вирощувати, яку на Волині тоді тільки починали. Спочатку посадив декілька кущів біля будинку, а коли врожай сподобався, засадив саджанцями усю плантацію. Ранній сорт – це саме солодкий, його дуже люблять. Середній далі, де блюкроп, він солодкий, теж медовидки, а в нього деколи буває така чуть-чуть легка, але приємна кислинка. Цього року врожай добрий. Ми кожен рік закуповуємо джмелів для опилення, то цього року вони спрацювали на ура. Ягода, каже, чоловік не надто примхлива, але любить кислий ґрунт в міру води та не дружить із зіллям. У саду працює вся родина. Ці дрібні, вони ще трохи зелені. Бери тільки більші, і от ззаді вона має бути повністю синя. Нині в сезон збору урожаю працюють зранку до пізнього вечора, але попри важкий труд, Віктор певнить, лише тут може відволіктися від тяжких думок та насправді відпочити. Кайф. Я цим живу просто. Я сюди приїжджаю, мене, якщо якісь проблеми є. Навіть коли в 22-му році, коли цілу зиму там трусили, нападьот, не нападьот. Я тут у Брізкові займався, сюди приїжджав, воно трохи якось оце думки трохи збивало. Ягоди везуть до домівок кожного клієнта, яких за 4 роки у Віктора назбиралось чимало. В лохині, каже, багато вітамінів, вони нормалізують обмін речовин, виводять з організму радіоактивні і важкі елементи, мають протизапальну дію. Корисна. Пилок корисний на лохині, краще його не стирати. Тобто можна отак з куща і їсти одразу? Можна. Як зварила варення, спробувала, як чорничне, такий смак. І це ягодка, нам по чорниці вже не ходимо, нам цієї вистачає. Хоча чорниця теж не менш корисна, її нині збирають у лісах. Урожай щедрий, тому хто хоче посмакувати, поповнити запаси на зиму чи заробити, йдуть до лісу, якось пані Людмила. Від кого не залежиш, собі де зупинилася, пішла тут, а там трошки далі. Та через близькість до Білорусі збирання дикоросів у прикордонних лісах під забороною. Територія замінована. Особливо про це наголошують людям після нещодавнього трагічного випадку на Житомирщині. На лісовій дорозі на міні підірвалось авто. Чоловік проігнорував знаки попередження «в'їзд заборонено» і «стоп мін». Через вибух водій загинув на місці. Пам'ятайте, що значна частина прикордонних територій замінована. Тому ягідний сезон цього року буде вдалим не для усіх, та це не страшно, кажуть люди. Головне – дочекатися перемоги та наших захисників живими додому. Про це мріє і Віктор. Хоча, каже, просто хотіти цього замало. Нині кожен повинен робити свій внесок у перемогу. Тут головне, щоб люди не байдужіли трохи якось. Це не то, що там якийсь Вася там воює чи Микола образно, да? А я тут, в мене це добре і для чого? Частину виручених коштів з продажу ягід Віктор віддає волонтерам, які закуповують нашим захисникам усе необхідне, бо й сам не щоток знає, якою ціною вони виборюють нашу перемогу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.